Вітаю з перемогою. Яким цей матч вийшов для вашої команди? Матч був дуже складний, але я дуже пишаюся нашими гравцями, нашою командою, тренерами. Всі сьогодні на полі віддали всі свої сили і віддалися на всі 100%. З якою установкою виходили на цей матч і чи вдалося діяти за нею? Виходили, тренер сказав грати в свою гру. Я вважаю, що у нас це виходило, але Celtic теж непогана команда. Але даймо, що ми перемогли. Ти відкрив рахунок в цьому матчі. З цим я тебе і вітаю. Опиши свій гол і що цей гол значить для тебе. Цей гол, як сказати, посвятив своєму батьку. Цей гол дуже важливий для мене. І найголовніше, цей гол важливий для моєї команди, що ми перемогли. Це найголовніше. Чому саме батькові? Тому що батько дав мені шанс випробувати себе в цьому спорті. І я дуже хочу, щоб він порадувався за мене, за мою спорту. У Шахтаря досить така нелегка група зараз в Лізі Чемпіонів. В чому секрет вашого успіху? Вже друга перемога поспіль. Ви можете бути прикладом і для першої команди сьогодні перед вечірнім матчем. Ми завжди крокуємо за першою командою. Всі хочуть туди потрапити. Ми показуємо себе в матчах юнацької ліги УЄФА, щоб потрапити туди. І я вважаю, що це самовіддача. Це самовіддача, і у нас є дуже талановиті гравці в нашій команді. Ось, до речі, сьогодні трибуни були заповнені українськими вболівальниками. Відчували їх підтримку чи мотивувала вона вас ще більше? Так, звісно. В зв'язку з війною, звичайно, матчі проходять без вболівальників, але сьогодні ми бачили, що були українські вболівальники, і ми були дуже заведені, і щоб перемогти, щоб вони порадували за нас, і це виход було. Може, ти хочеш їм щось сказати? Я хочу сказати, що поскоріше б закінчилась війна, щоб ми перемогли, і ми йдемо до цієї перемоги всі разом. Хтось там на фронті, ми на цьому фронті, і вони теж.